В основу композиції «Ми націями, силами народ» лягли 8 віршів сучасних поетів про війну, боротьбу, ненависть, віру та любов. За словами режисера Центру національного виховання учнівської молоді Володимира Павловського, події сучасної російсько-української війни дали поштовх митцям для творчості. Слово поетичне сьогодні стає дуже популярним саме в такі критичні, якісь граничні ситуації історичні. Знову поети виходять на передову і разом з ними актори. Серед акторів постановки – учні, студенти, працівники різних установ. Діючими особами сценографічного вирішення стали стільці. Війна зруйнувала цей побут. Стільці стали зброєю, стільці стали розваленими підвалами, судом і так далі. Побут міняється, він кричить, він поранений, він вбитий війною. Того і стільці свої функції такої побутової, функціональної, да сидіти на них, перетворилися в живі персонажі. Учасниця театру «Без меж» Вікторія Клопотовська обрала для прочитання вірш поета Юрія Рибчинського. Каже, це не просто вірш, а крик кожного українця. Було темно, було тихо, як у раю. Ти прийшов на нашу землю, щоб зустріти тут смерть свою. Ти думав, сучий сину, ще до чорної пітьми, що тебе із хлібом, сіллю зустрічатимемо ми. Але як тільки я проговорюю 5 ранку, все. Ток по жилах, по нервах. І просто одразу в голові ці страшні картинки, які ми бачимо щодня в новинах, в телефонах, всюди. Перегляд такої вистави – це такий добрячий струс, аби розуміти, що ти живеш в країні, де продовжується війна. У читацькій залі Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки митці та працівники закладу. Серед них і бібліотекарка Ірина Лісова. Ну, емоції зашкалюють, як кажуть. Саме більше вражило це перші дні війни, як перших зразу воно схватило за душу і все тримало до кінця в одному темпі, в одному напруженні. Композиція присвячена захисникам України, а також усім, хто своєю працею в тилу наближає перемогу. За словами режисера, у планах показати її глядачам у різних містах України. Ми бачимо, як таке грецьке слово, катарсис, ми бачимо це очищення, ми бачимо, що ці вірші підібрані, вони впливають на співпереживання глядача, на їх серце, на їх протест, на їх боротьбу. Наталія Поляниця, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.